дійсно відповідальна підходи в кожної території. Якщо дитина відправляється, видається там довідка про підоточення, тому дуже, ми, я думаю, що тут керівники закладів, які є присутні, щоб охорони здоров'я, вони завжди з вами там присутні, що вони акумулювали і чітко поставили задачу перед сімейними лікарями, щоб дійсно видавали, що якщо є якісь сумні, краще розібратися, щоб дитина не попала, не інфікувала і таке інше.